Розвиватися в законсервованому вигляді неможливо. Та вертикаль, яка є в освіті, вона не забезпечує цей розвиток. Тому треба вибудовувати партнерські стосунки, треба шукати подібних собі, обмінюватися ідеями, розвиватися і, власне кажучи, стимулювати ось такий творчий обмін, обмін ідеями, обмін практиками, які працюють. І покликаний цей проект. Тому ми тут, тому ми спілкуємось, тому ми шукаємо спільні рішення, тому ми дискутуємо над проблемами. І думаємо, як рухатись далі в освіті України. Наша мета проекту було донести, що більше мов, більше можливостей відкриває більше дверей в майбутнє. Так, і це насправді дуже великий простір для порозуміння і діалогу, і налагодження якоїсь дуже конструктивної співпраці. От, наприклад, ми в нашому візиті у роботі з вчителями сфокусувалися на тому, як можна пробувати якісь інновації втілювати, не боятися змін, а навіть їх очолювати, напевно, і просто пробувати щось нове, і так само позбуватися якихось старих стереотипів. І оце моє розуміння Угорщини і угорців в Україні, що коли ти є носієм там двох культур або маєш розуміння двох культур сусідніх, це також твоя конкурентна перевага, бо ти відразу можеш працювати на одну, дві, три країни. Ось. І отут я їм казав, що хай українська для вас є не рідна мова, але в Україні це буде також ваша конкурентна перевага і в Україні, і в Угорщині, що якщо ви поїдете в Угорщину жити, вчитися чи що завгодно, Україна є найбільшим сусідом Угорщини зараз і одним із ключових економічних партнерів, не партнерів, а сусідів, скажімо так, бо це товарооборот, як там кажуть, да? Він останні роки тільки зростає. Тут ми спілкуємося.